Ола з Бразилії. Сьогодні ми приїхали на нову локацію. Острів Ілля-Белла, красивий острів перекладається. Сюди ходить паром, ми тут закемпилися і будемо відпочивати 2-3 дні. Така у нас міні-відпустка у зв'язку з моїм днем народження. До речі, ви можете мене привітати в коментарях. Зараз відправляємося на Ілля-Белла. Це такий острів красивий. Така у нас команда. Так. А тут у нас провожаючі. Станція Запоріжжя. Дякую. Отже, дорога від міста Парачі, в якому ми живемо, на острів Ілля-Белла займає приблизно 4 години. Весь шлях пролягає вздовж узбережжя штату Ріо-де-Жанейро, потім штату Сан-Пауло, і основні 2 міста, які ми проїжджали, це Убатуба і Карагуататуба. Це 2 дуже популярні курорти. Жителі Сан-Пауло, для них це найближчі містечка, в які можна поїхати відпочити. В Сан-Пауло проживає 20 мільйонів людей, тож ви можете собі уявити, яка кількість туристів приїжджає на кожні вихідні в Убатубу і Карагуататубу. Але якщо Карагуататуба це має не такі класні пляжі, і туди приїжджають дуже багато також пенсіонерів, переїжджає туди із Сан-Пауло, то Убатуба – це дуже молодіжний серферський курорт, столиця серфінгу у Бразилії, як вони називають себе, своє містечко. І в Убатубі і Карагуататубі також вся дорога йде вздовж пляжу. Коли ви їдете в такий вихідний день або святковий день, то там можна почекати в пробці і годину, і 2, поки проїдеш це містечко. Дуже багато туристів переходить дорогу туди-сюди, всіх треба пропускати, там безліч пішохідних переходів. В тих місцях Убатуби, де немає пішохідних зон, то там є обмеження 30 км на годину дуже часто, або 40, і дуже багато камер, які слідкують за швидкісним режимом. Чекаємо на свій паром на острів. Така у нас тут двіжуха. Лана, Меліса, Олівія в навушниках і мама Лена. Отже, таким чином ми прибули у Сан-Себастьяно. Це також невеличке містечко. Як на мене, це непоганий, до речі, варіант. А також я би роздивився його навіть більше, ніж Ілля-Белла, тому що на материку жити завжди зручніше і краще. Можна поїхати в будь-яку годину дня і ночі, в будь-яку сторону. Все-таки острів має обмеження, тому що ти прив'язаний до парому. Хоча тут відстань між островом і материком невелика, і паром ходить цілодобово. Паром щойно відправився. Ми зараз від Сан-Себастьяно вирушаємо на острів Ілля-Белла. На паромі, я не знаю, десь, мабуть, 200 автомобілів точно. Паром коштує 28 реалів, причому платиш за автомобіль, а не за кількість людей в автомобілі. Пішоходи і велосипедисти безкоштовно. Ням-ням-ням-ням-ням. Хто з собою взяв смузі, той молодець. Але час очікування може також залежати від дня тижня, від свята чи не свято. І ми чекали 40 хвилин, коли їхали на острів Ілля-Белла. Коли ми поверталися в Сан-Себастьяно, ми чекали 2,5 години, тому що це був вівторок, кінець святкових днів. В Бразилії відзначається свято, щось по типу нашої Дня Незалежності, і тому дуже багато людей якраз поверталися, щоб працювати на наступний день. На жаль, те, що кинулося в очі, або це жителі Сан-Пауло, або це місцеві водії на Ілля-Белла, не такі чемні, як на дорогах у Парачі, ніхто нікого не пропускає, всі намагаються влізти в якусь полосу. Рух нервовий, знаєте, хоча це маленький острів, здавалось би, але там також вузькі вулиці, не дуже хороші дороги, немає тротуарів і немає де паркуватися. І тому якість водіння і така дружелюбність водіїв, вона має велике значення. Це кемпінг, тут можна поставити палатку в будь-якому місці. Ось тут, ось тут, ось тут. Там є розетки скрізь, там скрізь розетки. Зараз ми поставимо тут палатку, там буде всередині матрац.
Палатку ми придбали вже декілька місяців тому і все ніяк не могли вибратися в якийсь кемпінг, про який я вже мріяв декілька років, що ми туди потрапимо. І ми вибиралися з палаткою, з матрасом на різні пляжі, проводили там півдня або цілий день, і діти звикли, що вони можуть вдень спати в палаці. Але для них був великий сюрприз, що можна також спати в палаці вночі. І наша середня донечка, вона дуже сильно плакала, бо вона не розуміла, чому ми не відправляємося, як завжди, додому ввечері, і чому ми маємо спати в палаці. Але вже друга і третя ніч їй дуже сподобалося там відпочивати, і тому їй вже було все по кайфу. Збираємося на пляж, палатка у нас вже там стоїть, всі в зборі. Ось так от. Опа. І от там от наша машинка припаркована. Кемпінг там всередині далі, а ми пішли по вулиці ось туди вниз, 400 метрів, і має бути пляж. Зараз подивимося, що там за пляж. 4,6 зірок. А кемпінг називається Велозу. Акампменті Велозу. Ось так називається кемпінг. Тут дуже на цьому острові багато різних комах, багато дикої природи. І вже чухається, чух-чух-чух, дівчата вже трохи покусані. А ось тут, бачите, такі повзади, такі готельчики є. Ось такий корпус, ось такий і класний такий басейник, люди відпочивають, чил, клас. Ну, благоустрій, не супер-пупер, але в цілому дуже милий острів. Ось тут зараз, бачите, тротуар закінчується, треба переходити дорогу і шукати тротуар. Шукати тротуар там, а тут також, бачите, стовп і закінчується тротуар. От як тут іти дитині? Треба обходити. Незручно. З велосипедом незручно. Тут такий бомбовий готель. Infinity Pool з видом на море. Цікаво. Не знаю, чи можна пройти через нього на пляж. Як правило, на пляж то можна, але через приватну територію важко потрапити туди. Хіба що на човні. Ось така цікава баггі машинка. Hot Wheels. Клас. Взагалі з парковками на острові теж важкувато. В центрі ми були, там дуже важко було припаркуватися, тим більше субота, можливо, будні дні легше. Ми прийшли на пляж Велозу. Бачите, тут є дитячий майданчик. Дуже-дуже красиво, атмосферно тут. Ой Боже, як же тут красиво! Praia do Veloso. Point Sul. Це південна частина острова Ілля-Белла. До речі, Ілля-Белла означає красивий острів. Ну справді ж красивий. Подивіться, який красивий цей острів. Це просто казковий. Просто дуже-дуже гарний. Тобі подобається, Ланочка? Скажіть, будь ласка, як вам цей пляж? Ще не купалися, залежить від моря, так? Да. Багато людей, бо субота. А ось шезлонги нам вже сказали, що вони вже не працюють. Біжи перша, а я за тобою. Біжи. О, ура! Як же гарно! Пляж просто бомба. Вон мої дівчата, старша і середня. Будемо їсти диню. Вона дуже любить дині. Наша бразильяночка. Сьогодні ми 4 години їхали із міста Парачі до паромної переправи у Сау-Себастьяу. Вона знаходиться ось там. 99% пляжів Бразилії, вони виходять на схід, на східну сторону. Або принаймні, може, південно, північно-східну. Але саме цей пляж, він виходить на захід. Тому що це острів. До пізнього вечора тут можна дивитися на сонце, як воно заходить. Дуже красиві закати тут. Зараз з жінкою обговорювали, що в Парачі курорт, він такий специфічний. Люди туди приїжджають подивитися на історичне місто, історичний центр, різні будівлі,
там багато галерей, якісь музеї, також є водоспади і острови. Люди їздять на острови. Але коли ти живеш в Парачі, ти не будеш кожного дня їздити на острови, це доволі дорого. Але тут на Ілля-Белла, тут розслаблена така атмосфера, тут багато дуже гірок, коли їдеш, багато перевалів таких вверх-вниз. І більша частина цього острову, вона взагалі повністю покрита лісами, є трейли, є різні види водного транспорту, які можуть вас доставити на віддалені пляжі цього острову. Або на деякі з них також можна потрапити прямо через джунглі. Коротше, це дійсно неймовірно цікаве місце. Ми планували, звісно, піти і в похід по трейлах, і якось більше дослідити острів, ніж нам це вдалося. Тому що все-таки в таких умовах, коли ти живеш в палаці, тобі потрібно значно більше часу для того, щоб зібрати дітей, щоб щось приготувати, якось речі вкупу зібрати, то, виходить, часу не вистачає на все. На жаль, ми тільки побачили 3 пляжі за 3 дні на острові Ілля-Белла. Ну і також той факт, що припаркуватися дуже важко, і у нас ще виникла деяка проблема з машиною, доволі серйозна. Багато хто пам'ятає, що нещодавно наша машина потрапила у повінь, після цього нам промивали двигун, і робили багато ще чого по ремонту автомобіля, і також поміняли масло в коробці передач. Але, на жаль, вони не помітили, що там було протікання, і я також думав, що то підтікає масло з двигуна, постійно перевіряв це масло рівень, але не помітив, що коробка тече. І, виходить, коли ми приїхали 300 кілометрів до острова Ілля-Белла і назад, то я повністю вбив коробку, бо там не було масла. І нам робили зараз капітальний ремонт коробки, який коштував $1200, і потрібно було відвозити її в інше місто. Тобто там ще оплата йшла за доставку коробки до іншого механіка. І я так думаю, що ще з нас взяли посередники, тому що тут в Парачі не роблять коробки передач. І тому у нас зараз дуже багато витрат, і я не можу дуже багато часу приділяти Ютубу, оскільки він майже нічого не приносить. Якщо ви могли б підтримати нашу сім'ю, хтось має таку можливість, то ми будемо дуже раді. Ви можете знайти реквізити в описі до цього відео. Ми повернулися з пляжу, готуємося до вечері, до сну. Це наша палатка. Дівчата пішли в душ, але тут ми були першими сьогодні. І тут вже з'явилося ще декілька палаток на території. Ось одна, ось друга біля душів. І там ще люди встановлюють внизу 2 палатки. І там ще одна на виїзді, там де машини стоять. Тобто тут доволі такий популярний кемпінг, дуже багато дітей тут на території, і також батьки з палатками їздять з дітками. Другий день на острові, ми прокинулися о 7:30 ранку, зараз 11:30 і ми тільки виїжджаємо на пляж. Бо з дітьми в таких польових умовах дуже важко там нагодувати їх, пішли в магазин, щось купили, тому в туалет, тому зуби почистити і так далі. Оце, до речі, хотів показати, тут у людей дуже красива палатка, величезна, я не знаю якого розміру, вони сказали, що вона складається буквально в такий невеликий пакуночок. Але в ній є отут одна спальня, за нею йде друга спальня, я не знаю, чи видно. І тут така велика зона, там можна пішки ходити, тобто це по висоті вище мого зросту. І там стоїть стіл, стільці, тобто дуже величезна палатка. Я думаю, нам би було класно для нашої родини таку велику палатку, бо ми купили палатку, на ній написано 4-5 місць, в реальності там поміщається жінка, 3 дитини, і я вже не помістився, і я спав на ковдрі для йоги. Але, тим не менше, класно провели ніч і зараз поїдемо досліджувати острів. Я писав про це в телеграм-групі. В цей день ми познайомилися на Ілля-Белла з сім'єю, яка проживає на цьому острові. Дуже хороші люди, і ми спілкувалися онлайн. Вони думають переїжджати в Парачі з часом, і вони нам багато порозповідали про цей острів. І романтика життя на острові, вона розбивається, коли там доволі довго живеш, і ти розумієш, що не так вже і зручно жити на острові. Так красиво, дуже багато птахів, дуже гарна природа. В ті дні, коли немає туристів, то там дуже безпечно, дуже затишно і класно. Але разом з тим острів Ілля-Белла, як і багато інших островів, мають мінуси. По-перше, це, звісно ж, інфраструктура, дуже погані тротуари, гори, по яких незручно пересуватися. Є автобус, який ходить по всьому місту
але отак от, щоб вийти, прогулятися, то фактично нема де гуляти, якщо тільки ти не живеш прямісінько біля пляжу. І з часом цей пляж, біля якого ти будеш жити, тобі набридне. Якщо немає автомобіля, на велосипеді неможливо переміщатися, на байку або скутері. Для багатьох людей це не варіант, тому що якщо є діти, то це просто незручно, багато речей з собою не відвезеш. На острові Ілля-Белла є декілька супермаркетів, вони навіть більше, ніж у нашому курортному містечку Парачі. І ціни в них доволі високі, я би сказав, процентів на 10 вище, ніж у нас. Тому, якщо ви живете на курорті, то готуйтеся платити більше. А це, звісно, пов'язане з логістикою. На острів доставити товари дорожчі, але також ціни дорожчі, тому що люди просто можуть заплатити більше. Підприємець підлаштовується під ринок, він знає, що на цьому острові живе доволі багато багатих людей, і приїжджають відпочивати туристи, у яких є гроші, і це такий більш елітний курорт. І тут доволі дорого жити. Якщо ви будете орендувати житло, то це, скоріш за все, буде від $1000 на місяць. Вам дуже важко буде знайти житло, тому що тут обмежений ринок нерухомості. Вам навряд чи вдасться знайти житло під ваші параметри, тому що ринок маленький і вам доведеться вибирати з того, що є, за ті гроші, які є. І це також великий недолік острова. Якщо погода буде не дуже хорошою, якщо буде вітер або шторм, то дуже часто тут бувають перепади електроенергії, падають дерева на лінії електропередач, і після цього лагодити можуть електроенергію доволі довго. І якщо ви живете в центральному містечку біля парому, то тут все лагодять доволі швидко. Але якщо ви живете в якійсь іншій частині острова, особливо якщо на вашій вулиці тільки ваш будинок і ще парочку, то до вашого будинку, до вашої вулички дійде черга не скоро. І тому дуже часто люди залишаються без електроенергії. Але ця проблема також є і у нас в місті Парачі, особливо в тих його частинах, які трохи віддалені у джунглі від центральної частини міста. Що стосується медицини, тут також є невеличка клініка, але не все вони можуть робити на острові. Тут немає кінотеатру, тут немає великої кількості секцій для дітей. Тобто все дуже обмежене. Якщо потрібно щось особливе, то треба їхати до Сан-Себастьяно через паром. Саме тому я кажу, що мені більше б хотілося б жити, мабуть, от Сан-Себастьяно. Якщо б мені дуже подобався цей острів, я б кожні вихідні сідав би на паром і їхав би гуляти собі по острову, досліджувати його джунглі, а потім повертався в комфорт життя на материк. Ну і для багатьох, хто їде в Бразилію народжувати дитину, буде цікаво дізнатися, що пологове відділення на Ілля-Белла є, тобто народжувати дітей можна, якщо це низькоризикова вагітність, проблем не має виникнути. Але якщо ви маєте якісь переживання з приводу своєї вагітності, то краще народжувати на материку. І з приводу федеральної поліції на острові її немає, тобто якщо ви будете жити на Ілля-Белла, то всі імміграційні питання треба буде вирішувати в Сан-Себастьяно. Друга ніч була прохолоднішою, ніж перша. Я спав на вулиці до 5:30 ранку, здається, потім мене покликали в палатку, бо там діти вже бісилися. І я ще подрімав 1,5 годинки в палаці. В палаці все-таки тепліше, на вулиці реально холодно спати. Але було класно. Зараз покажу, як ми снідаємо. 2 години збиралися. Тут у нас ігрова зона. Тут у нас їдять. Ось так от. Купа речей. Покажу, де у нас обід вариться. На пляж візьмемо з собою. Ось тут. Ось такі гори. Дуже класно на острові. І вночі дуже багато зірок. Якщо хтось зголоднів, то може підкріпитися. Третій день ми пішли на Прая до Курал. Це великий пляж, який знаходиться також в пішій доступності від кемпінгу, в якому ми зупинялися на Ілля-Белла. Оскільки у нас вже були проблеми з машиною, ми вирішили її не чіпати в той день
і сходити пішки на пляж. Тим більше, що наші нові друзі також живуть неподалік цього пляжу. На пляжі дуже багато місця і є навіть тінь, але людей було дуже-дуже багато. Це незвичайна ситуація для Іллія-Белли, як сказали місцеві. Зазвичай на цьому пляжі може бути 50-100 чоловік, і це розтягнуто на цілий кілометр, тобто місця дуже багато. Не дуже пощастило з погодою, сильний вітер був, вода доволі тепла, але виходити з моря було прохолодно. Під вечір вітер трохи вщух. Що ще не сподобалося, це культура відпочинку людей, які були з нами на пляжі. Дуже багато людей приносили свої колонки, і була какафонія, тому що коли грає поруч 3 різні колонки, то це просто важко витримати. На відміну від мексиканців, які грають свою специфічну музику на колонках, слухають постійно на пляжах, бразильці такого, як правило, не роблять, принаймні у штаті Ріо-де-Жанейро. Це заборонено законом, я знаю, і люди стараються поважати один одного. Не знаю, чи вони зрозуміли, що так треба поводитися, чи просто їх реально штрафували, і тому люди перестали так робити. Але на острові Іллія-Белла, здається, це правило не працює, або про нього ніхто не чув, і люди слухають дуже гучно музику. Слава Богу, ця музика більш сучасна, не така токсична, як ту музику, яку ми слухали на деяких мексиканських пляжах, але все одно це не дає так сильно розслабитися. Хочеться слухати шум моря, природу, а виходить, що ти вимушений слухати чиюсь музику. Так, ніби навушники ще не винайшли. Так, зараз ми знаходимося у кемпінгу на острові Іллія-Белла. Через буквально кілька хвилин вже будемо їхати звідси. Зараз вам покажу, як виглядає сама територія комплексу. Проживання тут коштує 60 реалів з людини, тобто $12. От. І тут є такий простір, тут ставлять люди палатки. Далі, якщо пройти, тут є кокосова пальма, є банани. До речі, там дуже красивий вид на гори, якщо стояти біля входу. І одразу там починається дорога, основна дорога, яка веде в центр містечка. Тут одне містечко є на Іллія-Белла. Отут здаються кімнати. Далі тут теж палатка стояла у людей. Вони вже зібралися, поїхали. Піднімаємося далі. Тут теж можна ставити палатки. От одна стоїть, далі наша друга і третя. Там в кінці зараз тільки 3. Було максимум, по-моєму, 4 тут. Так, ось тут зона кухні. Самої пічки немає, але є мангал. І також є такі рукомийники, щоб помити посуд і так далі. Там далі санітарна зона, 4 туалети, 4 душі. Кожного ранку тут прибираються дуже добре. Ось такі душові тут. Гарячий душ є. Там от ми збираємо наші вже речі. Тут от ми 3 дні їли. Тут є столик, можна брати. Лавочку таку. Ось тут якийсь хос закуточок. Ми там ставили горілочку, щоб діти не перевернули її. От. І далі тут наша палатка безпосередньо. У нас палатка з матрасом. Матрас самостійно надувається і здувається. Ще пару фактів про острів від місцевих. Вони сказали, що на острові дуже хороші школи, навіть державна школа дуже високої якості, через те, що багаті люди тут живуть, і вони собі організували хорошу освіту. І якщо все-таки потрібна міжнародна школа, то, мабуть, потрібно їхати на материк. В цьому плані обмеження все ж таки існує. Більшість місцевих людей, хто тут живе, вони не повний рік тут живуть, вони сюди приїжджають все-таки на канікули або на якісь свята. І навіть на гелікоптерах прилітають, і паром їм навіть і не потрібен в цьому випадку, бо відстань від материка до острова насправді то невелика. Я був доволі наївним, я надіявся, що в останній день зранку ми ще зможемо поїхати на якийсь з пляжів, дослідити його і потім вже їхати на паром. Але місцеві нам підказали, що краще так не робити, потім буде велика пробка, їдьте одразу на паром. Ми прибули туди приблизно о 12 годині, це було вже не рано, але
Ми орієнтувалися по карті, яка показувала пробку за поворотом, яка була, в принципі, метрів 200 від парому, а насправді ця пробка розтягнулася мало не на кілометр. Багато туристів приїжджають із Сан-Паулу, це велике місто, життя там стресове, потрібно бути такою акулою, щоб жити в такому великому місті, жити успішно, потрібно переступати через інших людей. Мені такий стиль життя не підходить, тому, звісно, якби я вибирав між Сан-Паулу і Іллябеллою, то я би вибрав такий маленький острів. Але зі свого досвіду життєвого ми вже двічі жили на островах, на Самуї, в Таїланді і також на острові Оаху на Гаваях. І я зрозумів, що на острові жити дуже класно в якийсь короткий період. І якщо це більше вже декількох місяців, то у мене починається відчуття клаустрофобії. Я хочу кудись дітися, а діватися нема куди. Коли ти дослідив весь острів, коли ти скрізь був на ньому, то з'являється відчуття, що ти живеш у клітці. Тому на материку для мене жити набагато краще. Кожному своє, що тут сказати. Отже, пробка розтягнулася на 2,5 години. Також треба зважати на те, що коли є відлив, то пароми працюють повільніше. Там було про це попередження, що зараз низький рівень моря і через це є додаткові затримки. Ну і плюс, якщо ви їдете на такий острів, старайтеся все-таки їхати не в вихідні, не в свята. Дуже красива ця дорога, нам дуже сподобалося на паромі, і потім дорога назад, коли ми їхали до Парачі, там є декілька дуже довгих тунелів, дуже красивих. Дорога дуже класної якості. У штаті Сан-Паулу взагалі дуже хороші дороги, як правило, і у штаті Ріо-де-Жанейро, принаймні в нашій частині, де ми живемо, також хороші дороги. Одним словом, все було прекрасно, якби не поломка машини. В деякі моменти я не міг включити жодну з передач, або їхав на другій передачі, або коли я переключався нарешті на третю, то я мусив їхати на ній багато-багато кілометрів, і навіть коли були лежачі поліцейські, потім потрібно було розпочинати рух з третьої передачі, що доволі важко на такій машині, яка навантажена, іноді під горку треба їхати і так далі. Але, слава Богу, ми дісталися додому. Все добре, вже полагодили машину. Шкода, що ремонт після такого паводку мені вже став більше ніж $2200, і здається, що це не всі витрати. Ще потрібно буде робити деякі речі, ще залишилися і косметичні моменти, і кінця краю поки що цьому не видно. Я вже думав про те, що можливо було б доцільно продати цей автомобіль, але міняти шило на мило також не хочеться, бо в цьому авто ми зробили вже дуже багато всього. І хоча це і стара машинка, але також в ній немає такої великої кількості електроніки. Якби більш сучасна машина потрапила в такий паводок, то там було б ще більше проблем. Тому навіть не знаю, як вчинити в цьому смислі. Ну, подивимося, що буде далі. Ми ще будемо думати над цим. Я дякую всім за перегляд. Сподіваюся, що вам було цікаво прогулятися з нами вуличками Іллябелла і подорожувати віртуально з нами в Бразилії, в штаті Сан-Паулу і Ріо-де-Жанейро. До нових зустрічей на каналі. Дякую за підтримку каналу, дякую за те, що допомагаєте нам розвивати канал. І на все добре. Звертайтеся, якщо комусь потрібна консультація по переїзду до Бразилії. І також я хотів вас запитати, чи було б вам цікаво, якби я відкрив англійський клуб по спілкуванню, бо це є моя спеціальність. Я перекладач з української на англійську мову. Колись я вів English Club в Івано-Франківську. І я думав про те, щоб зробити такий англійський клуб і спілкуватися англійською мовою на тему Бразилії. Тобто, наприклад, один урок про якийсь регіон, другий урок про якусь особливу візову програму, третій урок може бути про менталітет бразильців або якісь ситуації життєві. І таким чином ви могли б знайомитися б з культурою і життям в Бразилії, підтягувати англійську мову. Ну і, звісно, ця група була б платною, але це було б дешевше, ніж, наприклад, замовлювати таку велику кількість консультацій. Так, не знаю, чи це буде вам цікаво. Якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях і залайкайте цю пропозицію, щоб я бачив, чи є достатня кількість бажаючих. На все добре, дякую за лайки і підписки.
До нових зустрічей.